Василь. Ні, Львів. Симон Мілад, це я. Паспорт в готелі на ліжку. Паспорт забувати не можна. Ти знову тут? Я тут. Скільки коштує квиток? Ні. Я в Україні, і я самостійно купив квиток у трамвай. Слава Україні! Glory to Ukraine! У відповідь ти почуєш Glory to Heroes! Героям слави! Тоді можеш увійти. В Україні дуже люблять героїв? Так, дуже. Вони захищають українців та Україну від ворога. Але це дуже сумна тема. Добрий день. Добрий день. Мені, будь ласка, каву з молоком без цукру та кроса. Мене вкусив джміль. Дуже болить рука. Особливо, коли роблю ось так. Ти не робіть так. Він побіг туди. Хто? Злочинець. Бажаємо вам вічного кохання, здоров'я та щастя. Мир!